На 17 років малому, а він виглядав старшим за мене. По моїй вулиці жодного вцілілого дому не було. Це меморіал пам'яті. Туди восени ж тільки ходити. А з 14-го року був поряд з армією постійно. Для мене тільки армія була. Це справжнє. Тому тільки їм допомагав. Ну, допомагав всім, чим міг. Спочатку возили посилки їхні, перевозили. Потім речі якісь возили, потім їжу, амуніцію шукали, привозили. Ну, а потім, коли вже так армія трошки стала з колін, то вже так, коли щось підремонтувати, можу поїхати, там, побув там 2-3 дні там, на вихідних. Родина в мене дуже досить патріотична, тому вони знали, чим я займаюсь спочатку. І сусіди це бачили, все. Ну, до мене тільки татки не приїжджали, батьки приїжджали, вся військова техніка приїжджала. Ну, вся вулиця була так. Тому коли родина там залишилася, я трошки, не то що трошки злякався, а дуже злякався. Вони взагалі було тяжке визволення, бо вони не знали, що зі старшим сином, вони не знали, що зі мною. Старший був в іншому районі міста, теж дуже обстрілювано. Ну, у них бомбосховище було, але людей дуже багато було, і він жив на проході, на картонці. І коли авіабомба прилетіла, посилювали площу. Каже, був такий потужний землетрус, що в нього синці були на ребрах, на нозі, отак підкинуло отак от землю. Дуже потужний був вибух. На жаль, нашим дітям довелося пройти більше, ніж ми тут проходимо. Мені дитина розповідала, коли їх побачив за 2 місяці. Каже, у нас була одна така мрія, щоб накрила одразу все, щоб не мучилися. Оце саме тяжке. Мені 17 років малому, а він виглядав старшим за мене. Дружина на 70 років виглядала, коли в Запоріжжі побачив. По моїй вулиці жодного вцілілого дому не було. Всі дома були зруйновані. Це якраз перша вулиця від Азовсталі. Страшніше було в 3 години ранку. Винищувач залітає. І просто коврове бомбардування. Так все. Вообще зносило. Це було дуже тяжко чути, я не уявляю, як вони жили. Каже, ми, типа, міни, там, такі гради, артилерія, ми не звертали уваги, типа, ну, вб'є, так вб'є, типа, не так страшно. А коли чуєш шум цього винищувача, це дуже страшно. За водою ходили таке. У мене дитина голодала останні 4 дні. Вони окупаціонку пішли получати, і він не зміг їсти. Перші його слова, пап, я не їв. Нас вкрали минуле, дуже багато фотографій було на комп'ютері. Дитина не змогла вивезти жорсткого диску, тому він його спортив. Тобто все їхнє дитинство, все минуле, все там залишилося. Знаєте, коли по піскам ходив, дивишся, так фотки валяються, ти обережно, щоб не наступити на чиєсь щастя, скажімо так, прибираєш ті фотографії, думаєш, Боже, як добре, що це до мене. От, не то, що там злорадська, а ну, що добре, що вдома все добре. А тепер вдома те ж саме. По нашому минулому топчеться якась падла. Кажуть, ми відновимо, відбудуємо там драмтеатр, там Маріуполь. Я говорю, ви зможете там жити, працювати, танцювати, співати. Це меморіал пам'яті. Туди осені ж тільки ходити, клонятися. Квіти поклав. Розвернувся, поплакав, пішов. Бо немає жодної родини в Маріуполі, якою б це не стало, ну, не коснулося. ЗСУ вистоять. Ми звільнимо місто. Я зайду, вклонюся, віддам шану своєму будинку, своєму подвір'ю, яке врятувало мою родину. І десь будувати інше житло.